Шановні закарпатці, дорогі браті і сестри, Христос Воскрес! Ці святі слова щоразу, коли ми їх чуємо, наповнюють наші серця надією. Сьогодні весь православний світ вшановує Воскресіння Христове як запоруку вічного життя кожної людини, перемогу правди і світла над темними силами смерті і пекла. Цього дня радість Воскресіння Христового святкує весь видимий і невидимий світ. «Христос воскрес!» – співають ангели на небі. «Воістину воскрес!» – відповідають християни на землі. Для нас Пасха – це значно більше, ніж одне з християнських свят. Більше, ніж щорічний спомин однієї з великих подій минулого. Кожен, хто відчув хоча б один раз у житті радість пасхальної ночі, той розуміє, що її не можна порівнювати ні з якою іншою радістю. У чому ж ця радість? Чому ми нескінченно повторюємо «Христос воскрес»? І чому ми співаємо на Великодній ранній «Нині все наповнилося світлом, небо і земля і пекло»? В якому розумінні ми смерті святкуємо умертвіння, пекла руйнування, іншого життя вічного початок? На всі ці питання відповідь одна. Нове вічне життя, яке більш як 2000 років тому засяяло з гробу, було дано віруючим у Христа. Це життя дарується нам у день нашого хрещення, коли, за словами апостола Павла, ми були поховані з ним хрещенням у смерть, щоб як Христос воскрес з мертвих, так і ми в оновленому житті почали ходити. У події Воскресіння Христового зосереджені всі радості нашої віри. Ісус Христос, наш Спаситель, не залишився мертвим у гробі. Він воскрес, а це означає, що ми спасені від гріха і смерті. Людина вже не підвладна смерті. І хоча смерть панує над родом людським, але не вічно. Ми завжди будемо жити, бо той, хто воскрес з мертвих, смертю смерть подолав. Цьогорічну Пасху ми зустрічаємо в час війни. Війни, котра за рівнем своєї жорстокості прирівняна до найжахливіших злочинів, які тільки може уявити людський розум. Підступна та кровожерна Росія вже забрала велику кількість життів наших співвітчизників. Загарбники безрозсудно руйнують все найкраще і найдорожче, що ми збудували за роки своєї незалежності. Вони вбивають мирних людей, дітей та саме життя. Цей священний дар Божий, заради якого вмер і воскрес Христос. Особливо прикро усвідомлювати, що ті, хто носить священичий одяг та називає себе найканонічнішою в світі російською православною церквою, благословляють ці вбивства та разом з путінським режимом виношують теорії знищення України. Ми бачимо в їх загарбницьких діях непрощений гріх перед Богом, моральний злочин перед життям і всім людством. Наша Православна Церква України закликає всі церкви та уряди світу і всіх християн, які вірять у перемогу Христа над смертю, радикально впливати на Росію та її безбожне керівництво і разом з усіма миролюбними силами добиватися відвернення подальшої катастрофи. Ми віримо, що як Христос переміг смерть, так здорові і добрі сили в усьому світі з Божою допомогою відновлять і збережуть мир на нашій українській землі. Нехай життя живе, і нехай радіють йому люди в нашій багатостраждальній вітчизні. У ці пасхальні дні, у свято перемоги життя над смертю, я знову звертаюсь до всіх християн, до всіх людей доброї волі із закликом об'єднати свої зусилля та всіма доступними для нас засобами перекрити дорогу війні. Пам'ятаємо, наша невтомна праця і самопожертва додає сили захисникам вітчизни, які ціною власних життів боронять Україну та тримають небо над Закарпаттям мирним. Шановні закарпатці, сердечно вітаю вас, боголюбиві пастирі, представники влади, військовослужбовці, правоохоронці, волонтери, лікарі та журналісти, дорогі браті і сестри, святом світлого Христового Воскресіння. Святкуючи Великдень,
будемо не тільки в ці світлі священні дні, але й усі дні нашого життя свято зберігати в розумі і серці пасхальну радість – воскресіння з мертвих. Свята Церква закликає і вчить нас жити в мирі, любові, бездоганності звичаїв, у всякому благочесті і чистоті, чесною працею служити ближнім і нашій державі Україні, щоб у день загального воскресіння бути достойними вічної радості з воскреслим Господом і Спасителем нашим. Нехай буде над усіма нами благословення воскреслого з гробу начальника життя нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес! І слава Україні!